Мистецтво в об'єктиві. Україна приєдналась до міжнародної акції «Селфі в музеї». Її задум простий – зробити світлину з музейними експонатами на передню камеру смартфона та викласти в соцмережі з тематичним хештегом. Фотографуватися можна з картинами, скульптурами, вишивкою та іншою творчістю. Так українці привертають інтерес до музейних фондів, а в умовах війни ще й відстоюють національну культуру та рекламують її за кордоном. Креативний флешмоб підхопили сотні музеїв по всій Україні, зокрема й у Кропивницькому. Які селфі з музейними цікавинками робили люди, про це дивіться далі у сюжеті. Музей мистецтв у Кропивницькому святкує День музейного селфі. Вхід для гостей сьогодні вільний. Усім, хто завітав, музейники пропонують зробити світлину з експонатами на пам'ять. Оля – фотомодель. Обожнює позувати на камеру та ніколи не відмовляється від неординарних фотосесій. Аби бути в центрі уваги, знімки активно постить у свій інстаграм. Останні мої фотосесії – це було мінус 15. Я вилізла на дерево в одній сукні. Це була фотосесія до дня мого народження, яка так і не побачила світ, але все одно було якось дуже цікаво. Фото з картинами Оля раніше не робила, але певна, неодмінно привнесуть естетики її соцмережам. Заселфатися вирішила на тлі художньої копії морпіха Михайла Діанова з легендарного полку «Азов». Картина дуже тяжка. Бо ми знаємо історію людини, яка зображена цій картині. І ти переживаєш знову ті події, що відбувались. І саме цю фотографію ми з дівчатами брали для селфі, для того, щоб закарбувати назавжди те, що відбувалось, і ніколи не забути, не пробачити. Пані Ірина теж поповнила галерею на смартфоні новими селфі. Каже, зазвичай фотографується рідко, але намагається бути в тренді, щоб не відставати від молоді. Полюбляє національний колорит, тож для селфі обрала фотозону, яка один в один повторює побут у хатах наших пращурів. Я люблю переглядати чиїсь фото. От, тепер буду на свої дивитися. Мабуть, запощу в інстаграм. Це буде моє перше фото, сторіс. Моду на селфі з творами мистецтва в 2015-му започаткував британський музейний ентузіаст Марк Діксон, який активно розкручував світлини у своєму блозі. Ідея припала до душі інтернет-користувачам у різних куточках світу, які почали його наслідувати. Відтоді флешмоб набув статус свята, яке відзначають щороку в третю середу січня. До міжнародної акції музей мистецтв долучився вже ввосьме. Мета її популяризація музею. Музейних експонатів, показати, що музеї – це не скучно, не нудно, а навпаки, то цікаво, є цікаві мистецькі твори, і можна цікаво зробити і селфі, і фото, і така йде популяризація. Тому що завдяки нашим народним традиціям, нашим пісням, нашого мистецтва ми також перемагаємо цього ворога. Це теж зброя. Поширити селфі в соцмережах координатори флешмобу закликають під хештегом музею. Авторам найоригінальніших світлин, які зберуть найбільше вподобайок, музейники подарують символічні сувеніри. Володимир Іванченко, Олексій Овсянніков. Новини «Правда тут».